справді комфортне та надійне житло. Будівельна компанія «Матла». Клініка мікрохірургії ока «Медікус». Ми працюємо, щоб повернути вам зір. Вітаю глядачів телеканалу ТВ4. Ви дивитеся тернопільську погоду. 22 жовтня іменини святкує Яків. У народі казали, що цього дня зима стає на ноги. Після Якова осінь заплакала, бо після Якова тепла ніякого. Тож якої насправді чекати погоди 22 жовтня у Тернополі та області, дізнаємось від тернополян. В області хмарно з проясненнями, вночі невеликий дощ, вдень без істотних опадів, вітер південно-західний 9-11 метрів за секунду. Температура повітря вночі 3-8 тепла, вдень 11-16 градусів тепла. У місті хмарно з проясненням, вночі невеликий дощ, день без істотних опадів. Вітер південно-східний 9-11 метрів в секунду. Температура повітря вночі 6-7 градусів тепла, вдень 14-16 градусів тепла. Жовтня – Міжнародний день шкільних бібліотек. Сьогодні по всьому світі проводять заходи, присвячені шкільним бібліотекам та влаштовують збір книг. І ви теж не забувайте ділитися корисним. Я ж прощаюся із вами. Побачимося на телеканалі ТВ4. Справді комфортне та надійне житло. Будівельна компанія «Матла». Клініка мікрохірургії ока «Медікус». Ми працюємо, щоб повернути вам зір.